Новеньких бачу. Слава Христу! Слава навіки! Вітаю всіх, вітаю діток, вітаю маленьких діток. І великих діток вітаю так само. І що ж это ви тут усі так рано собралися? Чого ми собралися? На рарати. А що на раратах роблять? Моляться. Ходим, ходим просто у Бетлеем. На дороге свет покинь свою любовь и надею. Свет неверный сельским цветом, а мерцание верный. Покинь свет свой, кажется, будешь как